ти для закордонних наших колег пергу з гречки монофлорну і пергу з аморфи. Коли ми пішли на співпрацю і коли ми їм показали і саму самі прилади, обладнання саме, і коли ми подали перші зразки, ну так, я не хочу похвалити, щоб подумали, що я хвалюсь, але щелепа в людей впала. От, і вони були здивовані, що так просто можна обійти оцю проблему і вирішити її, і отримати якісний продукт. І тоді в нас пішло оце дослідження біохімічних, фізичних, різних показників, але вже без них ми не могли обійтись. І от вони якраз тут нам дуже багато в чому допомогли. Але треба віддати їм належне, що от коли приїжджаєш, вони розповідають, що це от кафедра ну і на основі нашої співпраці, бо це спільна робота, її окремо, скажімо, відділити, що це ось ми зробили, від них не можна, тому що без їхнього вкладу ми б цього продвинути так, ми б його довести його з наукової позиції не могли. І в результаті цього ми видаємо декілька монографій. Ось жовтенька там на стенді є на словацькій мові одна, далі друга, потім на англійській третя вийшла монографія. Зараз ми готуємо спільно з ними також декілька монографій, знову ж таки по біологічно-активних продуктах бджільництва. Це перга, обніжжя і ще один новий вид продукту ми придумали. Я вам сьогодні його подам, ми тільки перші. Цього року у нас дві публікації по цьому новому виду продукту вийшло, так? От. І ми будемо далі патенти і так далі робити все. От. І думаю, що через декілька років і вам запропонуємо, і ви будете залюбки цей продукт одержувати і мати на цьому певні заробітки. Також для того, щоб виштовхати звідсіля вже продукт, а він має стільник стояти у вулику 12-14 діб, не менше, тому що менше сама структура гранули, ще є не, різні обніжки, вони ще не зв'язані між собою, вони не настільки ще, скажімо, склеїлися, так? Тому і не пройшли всі процеси молочно-кислого бродіння, тому дві недільки має стояти. Але для того, щоб одержати пергу, треба використовувати слабші сім'ї. Ставити, ми вже потім дослідили, що такі стільнички треба ставити в незоні розплоду, а на межі між кормовою і розплідною частиною. Бо поставимо у зону розплоду, під'їдає дуже сильно. Поставимо кормову зону, ще треба пару днів накидати, щоб дозрівання відбулося повноцінно. Потім, чому не можна використовувати сильні сім'ї? Дуже сильно під'їдає. Слабка сім'я, вона найбільш підходить до цього. Можна розмежовувати, використовувати сильні сім'ї. Але розмежовувати від членувати від стільників, де стоять оці пергові стільнички з перговою, бжолу. Ну, скажімо, багатокорпусний вулик уявили, ставимо зверху корпус і складаємо цей корпус не один стільник, а всі 10 стільників ставимо, але сітку внизу, щоб бжола не могла піти вверх. Так? От, якщо, можна навіть так використовувати, декілька пасік, наприклад, на двох-трьох пасіках ось зібралося 5 чоловік, 4 чоловіки виключно збирають обніжжя, так? От, пелколовлюючи ставлять, а потрібно свіжо принесене обніжжя, не висушене, а свіжо принесене. Звозять до іншого пасічника на пасік. А в нього такі стільники, його бжоли задіяні на
вже переробці. І ми готуємо стільники, затрамбовуються на його пасіці, і де сім'ї використовуються на переробку. Вже обніжку у пергу. Пергу після цього ми розробили спеціальне обладнання, щоб можна було виштовхувати з касет. Ці касети з рамку витягнули, касети розібрали, кожна касетка закладається. Ось бачите, якраз показана ця касета у коробочку, в столі вирізана дірка, да? Прилад стоїть над діркою, а під діркою стоїть відро. Касетку заклали, отака сама біда, зайшла, видавила гранули. Касетку в сторону друга, касетку в сторону третя. Повидалювали пергу, стільник знову збирається і на повторне використання. І його можна використовувати енну кількість разів. Розуміли? О. Тепер, ну ось такі вони, ці вже грали. Словацького університету. Сертифікат, тільки фрагмент показано перший, причому міжнародний він визнаний в світі, має всі відповідні коди і так далі. Індекси. Тепер ось одна із сторінок, так що там от, визначалось. От, ну, а це вже ми до іншого продукту переходимо. Поки інтрижку залишу. Нині в Україні, на Черкащині, в Смілі, все це обладнання виготовляється. Його вже поширення пішло не лише по Україні, вже десь до 15 країн світу почали себе використовувати для одержання перги. Якість, ну, скажімо так, ну, дивіться, якщо взяти оцю пергу стільника, що зберігався у замінник, воно тверде, воно вже коричневе стало, ну, однотипного кольору ця перга, як камінюка, вже там і грибки і так далі. І оця перга, вона як свіжо скошена трава. Її береш в рот, вона зберігає і смакові властивості, і органолептичні, всі інші там ці фокуси, що вона й пахне так, як має пахнути і так далі. Але пройде ще якийсь рік-два, і я думаю, що ця технологія набуде дуже широкого поширення. Якщо це додаткова продукція, яка не впливає на продуктивність, медову продуктивність вашої сім'ї. Ви можете регулювати цей процес. Ми даємо гарантію, що використання цих стільників технології дає можливість без напруження 5 кг перги на сім'ю мати. Ну, а потім порахувати 5 кг перги можна більше. Перемножити на вартість перги і перемножити ту саму кількість бджолиного обніжжя і порівняти, що більше тяне, що менше, то ви, мабуть, переконає, не треба вас переконувати, що пергу вигідніше економічно одержувати. Ну. Запитання можна до вас? Дивіться, з вашої доповіді я зрозумів, що перга штучна, будемо казати, і ту, що закладають бджоли, немає відмінностей, так? Дозріває вона 12 днів у вулику. У вулику. Тепер 12-14 днів. Значить, бджоли ніяких секретів своїх, власне, фізіологічних, не додають. Добавляють, коли формують обніжку. Коли звичайно, вона ж туди порснула слину свою, вона додавала нектарчик, вона вже сформувала, склеїла, вона вже туди свої ферменти ввела. І вони вже прилетіла, запакувала, і вони вже там працюють. Вона в період формування. Так. Так. Ну давайте так, я закінчу з цим, так,
розкажу вам друге вже, а тоді буде питання. Добре? Добре.